Команда «Стоп корупції» викрила точку незаконного грального бізнесу у Переяславі Хмельницькому. Зараз відчуваю, буде дійсно гаряче. Ідемо дивитися, ідемо далі. «19 гральних автоматів, адміністратор та ще одна невідома особа. Таку картину ми побачили, коли зайшли до приміщення. До речі, туди просто так потрапити не вийде. Скрізь камери, а запускають лише після телефонного дзвінка. Тож, як ми туди увійшли, розповімо трохи пізніше. А поки що поспілкуємося з нашими героями». «Скільки ви вже працюєте?» «Я не працюю здесь, абсолютно». «Скільки ви тут працюєте, питаємося у вас? Ви ж не скажете, що ви тут що, тільки прийшли, ви тут нічого не бачили?» «Як не бачив? Я був здесь, ви прийшли, ви зайшли, ви не бачили. А що ви тут робите?» «Просто сидів з ребятами. Що я должен сказати?» Справді, що тут скажеш? Та важливіша для нас персона – адміністратор закладу. «Хто вас пришує?» «Я нічого не знаю, мене просили подивитися за приміщення». «Хто попросив? Хто попросив подивитися?» «Ну, як люди там, ну, мене, типу, як не…» Небагатослівно, проте у нашому розпорядженні його нотатник із іменами і сумами. «Дивіться. ГИМ 100, ГВ, должен. Ось сьогодні всі люди грають в кредит. 100, 200, 100, 200, 100, 200. А ще – мобільний телефон горе-адміністратора. До речі, останній набраний номер був підписаний ВП. «А хто такий ВП?» «Ви тільки що говорили, ВП хто такий?» «Василь Петрович, мабуть. ВП хто такий?» «Це типу якби…» «Що?» «Ну, люди, які дзвонять сюди». Може, це він попросив нашого співрозмовника наглянути за залою. Що ж, ми це обов'язково з'ясуємо. А зараз до найважливішого. За нашою інформацією, саме ця точка працювала під опікою місцевої міліції. Ми її, до речі, одразу викликали. Такої апатії та непрофесійності, можливо, умисної, ми ще не бачили. Просто з-під носа правоохоронців починає тікати наш тимчасовий адміністратор. Міліція натомість буквально ловить гав. Активісти «Стоп корупції» повертають хлопця назад. «Часа, брат. Не треба. Тікати». Та виявляється, що той уже встиг викинути головний речовий доказ – свій мобільний телефон. «А другий? А є ще другий. Ти викинув його чи що? Да? Доставай. Де доставай? А от чого? Ви куди йдете? А ви викинув телефон ще не свій? Як доказ? Ні. А поки повернімось на початок нашої, так би мовити, операції. До нашого офісу зателефонував анонім, який розповів про залу із гральними автоматами у Переяславі Хмельницькому. Ми впровадили свою людину до цієї точки, тобто наш активіст став тимчасово затятим гравцем, пожертвувавши кількома сотнями гривень. Паралельно виїжджає знімальна група та активісти «Стоп корупції». По приїзді наш кріт робить паузу у грі та відчиняє нам двері. Ну а що було далі, вам уже відомо. А зараз трохи фактів і цифр. Закон України про заборону грального бізнесу набув чинності 25 червня 2009 року. Згідно зі статтею 203 Кримінального кодексу України, за правопорушення цього закону зловмисника чекає штраф до 8 мільйонів гривень із конфіскацією самого грального обладнання. І до статистики. Протягом цього року правоохоронці викрали лише в Київській області майже 100 гральних залів. Про один із найбільших уловів розповідає начальник відділу управління боротьби з кіберзлочинністю Головного управління МВС України у Київській області Владислав Роїк. «В ході санкціонованих обшуків було виявлено понад 20 гральних закладів, вилучено понад 500 одиниць гральної техніки». До речі, за словами правоохоронців, усі ці 500 гральних автоматів розмістили у прилеглих до Києва районах. Також прилади були об'єднані в одну структуру, тобто керували ними з одного офісу. «В даному приміщенні на комп'ютерній техніці знаходилася інформація щодо відеоспостереження, яке було встановлено в кожному ігровому залі на території області, також розрахунки прибутку тих чи інших осіб». Попри ці заслуги, ставимо спікеру незручне питання про покровительство або ж по-народному кришування таких закладів місцевою міліцією. «Особисто мені факти кришування працівниками правоохоронних органів гральних закладів невідомі».
Що ж, відповідь очікувана та найцікавіше попереду. Інформація, що пов'яже правоохоронців та незаконний гральний бізнес. Та повернемося до нашого рейду. До речі, якби недостатня кількість наших активістів, нам би були не переливки. Діло не в тому, що ти. Перед вами обличчя людини, яка погрожувала нашим активістам та знімальній групі у Переяславі-Хмельницькому. А чого ви тут стоїте? Чого ви тут стоїте? Чого ви тут стоїте? Два часа ночі в Переяславі не місці, спіться з камерами. Давайте ще чоловік 40 ми соберемо. Давай, будемо узнавати, чого ви тут. Давай, давай, собирай. Давай? Ще собирай, так. Да. Хорошо. Давай. Зараз соберемо. Да не вказуй мені, що робити. Ми за власною інформацією зуміли ідентифікувати чолов'ягу. Знайомтеся, Володимир Пєшков, колишній працівник правоохоронних органів. До речі, пам'ятаєте останній набраний номер на телефоні адміністратора, який ще підписаний ВП. Не знаходите паралелей? Це ж ініціали Володимира Пєшкова. Що ж, номер ВП ми переписали про всяк випадок ще тоді, в залі. Тож зараз спробуємо зв'язатися з місцевим рішалою. Алло? Це Володя? А що це таке? А, здорово. Це Вадим тебе турбує. Я хотів спитати, що там за кіпіш був, що точку накрили? Ну, зустрінемося на вокзалі, поговоримо. Я під'їду зараз, зайдеш. А поки чолов'яга їде до місцевого автовокзалу, щоб з нами поспілкуватися, розкажемо про нього кілька фактів. Володимир Пєшков приблизно 10 років тому працював, увага, в територіальному управлінні боротьби з організованою злочинністю. Співвласник точки – його колишній колега з УБОЗу Володимир Борисов. Як вам таке? Я на свій страх і ризик зустрівся з Володимиром Пєшковим. Чоловік погодився поговорити, але тільки у своєму автомобілі. Знімати відео в салоні було нерозумно, тому я обмежився диктофоном. За легендою, я ображений на телепроект «Стоп корупції» через особисті причини та можу допомогти вийти на людей у Києві, які допоможуть відновити гральний бізнес у Переяславі. Чи повірив мені Володимир Пєшков, хто зна. Але ось що ми зуміли записати. Що? Получиться в мене роздобути інформацію про те, як вийшли на твою цю точку, то ну якусь там винагороду невелику. Тому що на лава кинули, якби гроші теж треба. Ну це якщо вийшло, в мене інформацію роздобути. Ну дивися, ми там проблему вроді би вирішили. Ти ж дозвіл дорослий чоловік, дозвіл розуміти. Там просто все говорилось на уровні слов. На жаль, конкретики у словах Володимира Пєшкова не було. Був він аж надто обережним. Чи вірите словам чолов'яги? Питання також відкрите. Чи запрацює ця нелегальна точка знову, покаже, очевидно, лише час. А поки гральні автомати опечатані та стоять за мурами Переяслав-Хмельницького райвідділу міліції. Та погрози конкурентам? Можна. Незаконне збагачення за рахунок інвестицій? Легко. Уникання податків? Без проблем. В Україні можна все. Якщо дружиш із судами та міліцією, на прикладі Кіровоградщини ми розкажемо вам, як злочинці співпрацюють із корумпованими судами та правоохоронцями. До команди «Стоп корупції» звернулися жителі Олександрії з проханням про допомогу. За їхніми словами, в місті вже 10 років діє організоване злочинне угруповання, а правоохоронні органи і місцевий суд покривають злочинців. Злочинці дурять або шантажують людей. У разі звернень до правоохоронних органів вони домовляються з міліцією та прокуратурою. Якщо справу зам'яти не виходить і вона потрапляє до суду, злочинці домовляються вже зі служителями Феміди. Подивимося на окремих прикладах, як працює ця схема. Приклад перший – це Гранд Плаза, чи не найбільший торговий центр Олександрії. А це Віталій Журавльов. У будівництво центру він вклав 12 мільйонів гривень. Але власник Гранд Плази Сергій Кірєєв повертати йому інвестиції не планує. Когда мы подписали и остался только подпись Киреева, он все договора аккуратненько сложил и выбросил в окно со второго этажа. Под окном уже его ждали, схватил человек и убежал. Осталась расписка, как бы последняя расписка на 4 миллиона, которую написал Киреев
ну, то, що він отримав від мене гроші. Віталій Журавльов судиться з аферистом вже 2 роки і суди в усіх інстанціях виграє. Проте Віталій Журавльов навряд чи зможе повернути свої 4 мільйони, адже вони, як і решта майна Сергія Кірєєва, стали предметом інших цивільних справ вже в Олександрійському суді. У переліку цих справ ми знайшли дивні збіги. Позивачами до пана Кірєєва виступили родичі його ж партнерів по бізнесу Ходака і Безпальченка. Другий, до слова, виступає адвокатом Кірєєва у справі проти Журавльова. Бандиты обращаются к коррумпированным судам, которые налаживают фиктивные аресты, ну, можно так сказать, заборона, да? Заборона на данное майно, що не можна це майно відчужувати, продавати. 3 схожі на фіктивні справи розглядає одна й та сама суддя Ольга Петрова. Ми спробували поспілкуватися з нею, але марно. На роботі застали лише головного суддю. Сергій Попович чемно пообіцяв з'ясувати всі деталі і перетелефонувати. По жодній справі Безпальченко не є особою, представляє інтереси в однім особі, і позивача, і відповідача. Порушень я не побачив процесуальних. Одним із обов'язків судді є встановлення предмету суперечки. У разі його відсутності суддя має винести окрему ухвалу щодо шахрайства і направити її до правоохоронних органів. Але ж ніяк не розглядати фіктивні справи протягом кількох місяців. Приклад другий. У 2007 році 30 родин звернулись до фонду сприяння молодіжному будівництву, де тоді і працював пан Безпальченко. Фонд перевів бюджетні кошти на рахунок підрядника, пана Зраєва. Той, в свою чергу, сховав гроші в кишеню, а квартири почав перепродавати іншим особам. В результаті Безпальченко і Зраєв збагатились на кілька мільйонів гривень, а ошукані люди залишилися без грошей і з боргом перед державою. У березні цього року обох засудили на 5 років ув'язнення, але вже засуджений Володимир Безпальченко подав апеляцію і залишився на волі. Обвинувачення в суді представляв прокурор Віктор Приходько. Він вирішив не подавати клопотання до суду на взяття під варту. Віктор Валерійович чомусь навіть не знає, що це винятково в компетенції прокуратури. Прокуратура подавала клопотання стосовно того, щоб його все-таки утримали? Це питання вирішується виключно судом при постановленні вироку, тому прокуратура тут обмежена. Приклад третій. З 2003 року в Олександрії була серія жахливих підпалів. Стоп корупції дістала унікальні документи цієї справи. Свідчення одного з виконавців злочину. Пан Карпенко, розлога на 16 аркушів, розповідає, як його керівник Олександр Ходак спільно зі своїм другом Сергієм Тимошенком змушував його брати участь у підпалах. Бандити спалювали офіси, автівки і навіть будинки конкурентів. Та от диво, за наявності таких свідчень, фактично організаторів серії підпалу обвинувачення назвало свідками. Так вирішили вже знайомий нам Віктор Приходько і тодішній голова обласного УБОЗу Колтирін. Другий зараз будує собі невеличкий маєток у так званій Олександрійській Кончі-Заспі. За нашими даними, будинок йому зводить фірма Олександра Ходака. В суд попадает обвинительное заключение со всей доказательной базой против Ходака и Тимошенко, но им никто обвинения не предъявляет. Соответственно, суд не может рассматривать обвинения по данным лицам. Олександр Ходак нещодавно став депутатом Олександрійської міськради. Офіс партії, яку він очолює у місті, розташовано вже знайомій нам Гранд-Плазі. Ходак кинувся на нашу знімальну групу, щойно ми зайшли туди. Вимкни, будь ласка, камеру. Мені якби дискомфорт ощущається, коли просто Після приватної розмови дискомфорт Олександра Ходака зник, і він погодився на коментар. Ми спробували дізнатися в нього, чому він судиться із Сергієм Кірєєвим, але наскільки пан Ходак щирий, судіть самі. Скажіть, ви взагалі з паном Кірєєвим знайомі? Я знаю Хопсен, как предпринимателя, его знаю хорошо. Я знаю, я строил объект, вот этот непосредственно строительная организация принимала участие в строительстве этого объекта. Поэтому охарактеризовать как порядочного человека. Коли ми виходили з офісу Ходака, то випадково натрапили на вже знайомого нам Безпальченка. На питання, чому він гуляє на волі, коли його засудили до 5 років позбавлення волі, Безпальченко просто посміявся. Вже засуджені злочинці виступають адвокатами інших аферистів. Правоохоронці закривають очі на злочини і отримують подарунки від бандитів, а судді самі ж порушують закони. We'll be right back.
ефірі програма журналістських розслідувань «Стоп корупції». І сьогодні ви дізнаєтесь, хто загородив місцевим жителям міста Українки та Обухова прохід до берегів річки Стугуна. Прізвища вражають. Та що власники цих земель ховають за своїми парканами? Мальовничий берег річки Стугна – приватна територія. Місцевим жителям до річки Зась. Відпочивати тут можуть лише власники цих маєтків, які побудували свої розкоші на золотій місцевості. З одного боку ліс, а з іншого – річка. Понад 40 гектарів реліктового лісу на березі річки Стугна, завдяки міськраді Українки та її меру, зайняли три одіозні фігури. Завдяки карті Державного земельного кадастру ми з'ясували цікаві прізвища осіб, що володіють цими маєтками. Земельна ділянка завбільшки 10 та 24 гектарів належить колишньому голові адміністрації президента України, а також куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку. Ділянку номер 1 Українська міська рада протиправно виділила ще 2005 року з цільовим призначенням землі для житлової забудови, а ділянку номер 2 – 2013-го. Обидві ділянки виділяли через підставних осіб на фірму «Інвестиційна компанія «Спорттур», де кінцевим бенефіціарним власником є Віктор Медведчук. Виявляється, що таких маєтків у нього чимало. Що не під'їжджаємо, як охорона попереджають, щоб нас не впускали. Добрий день. Добрий. Ти чого тут охороняєте? Нічого я вам не скажу, дівчата. Скуда тебе? Що тут? Стоп корупції. А, стоп корупції. Так. Тут велика територія у вас? Велика. Ну, забор по забору, дивіться. Скільки там? 10 гектарів є чи більше? Не знаю я. Я не знаю. Моє діло тут ось запускати машини, ті, що положено. Ага. І не пускати ті, що не положено. Схема захоплень земель у Віктора Медведчука вже працює не вперше. Аналогічним способом через ТОВ «Спорттур» він привласнив 2004-2005 років територію дитячого санаторію імені Баранова в Алупці. Це саме там, де побудована розкішна садиба, в якій він приймав Путіна. Це відео 2012 року не бачив хіба що ледачий. Тоді Путін приїхав до родини Медведчуків із приватним візитом. Він є хрещеним доньки Медведчука Дарії. Ми бачимо, що є ліс, є річка. Це землі мали би бути лісового водного фонду. Незрозумілий статус цієї землі, тому що за одною інформацією ця земля входить в межі міста, за іншою інформацією вона не входить в межі міста, тому незрозуміло, однозначно та відповідь на питання, чи можна там будувати чи ні, неможливо. Проте, з огляду на ті відкриті джерела, які є, неможливо, ніде немає інформації про те, що там був дозвіл на здійснення будівництва. Ми вирішили запитати у самого Віктора Медведчука, як можна стати власником таких земель та хто виділив земельні ділянки водного фонду і дав добро на будівництво лісосмузі. Шукати вирішили в офісі Українського вибору, адже лідером саме цієї організації є Віктор Володимирович. Слушаю вас. Добрий день. А? Добрий день, а ми в Український вибір. Згодом до нас спустився прес-секретар Українського вибору Олег Бабанін. Ви не можу зараз зустрітися з вами. А на коли можна тоді домовитися? Можна домовитись, можна перемовитись. Ну давайте якось можете тоді в нас запишете на прийом. Ну, якщо ви прес-секретар, так можете? Якщо можу вас записати, звісно, але не можу сказати, коли це можна, зможу зустрітися, але я запишу обов'язково. Та за деякий час нам зателефонували і в інтерв'ю відмовили. Тож ми вирішили поїхати за адресою реєстрації місця проживання лідера Українського вибору. Фамілія як у нього? Медведчук. Медведчук? Да. А, туди приїжджайте, пожалуйста. Да? Да. Дякую. Хто ви будете? Ми журналіст. Журналісти? Да. Зараз почекайте. Алло, ребята, тут журналісти приїхали. Да. П'ятий канал «Стоп корупція». П'ятий канал. Пообщатися з Віктором Володимировичем. А згодом телефонували і сказали, що Віктора Медведчука немає вдома. Справді вдома немає і сьогодні я не буду. Проте маєтки Медведчука не єдині на березі річки. По сусідству виділили 5 гектарів землі на перший погляд нікому невідомому Миколу Коломійцю. Ще у 70-х роках Коломієць почав шоферувати у Донецькому міськсвітлі. Потім, завдяки зв'язкам із минулої роботи з водійського крісла, він став заступником начальника комунального підприємства з обслуговування адміністративних будинків Донецька. І це стало знаменною подією. На цій посаді він працював до 2003 року. Тобто весь час він був на очах у Віктора Януковича.
Януковича, який тоді ще був губернатором у Донецьку. 2005-го Янукович зникає з радарів і починає думати про безпечне майбутнє. Коломієць стає адміністративним директором благодійного фонду відродження України, на який було записано 7 зі 137 гектарів межигір'я. Потім кар'єра блискавично зросла аж до заступника голови Вишгородської райдержадміністрації. Саме у цьому районі розташоване межигір'я. Але він тільки на паперах власник землі. А власником маєтків є міністр інфраструктури в уряді Азарова Борис Колесніков. Зараз Борис очолює партію «Опозиційний блок», яка створила свій тіньовий кабінет міністрів з колишніх регіоналів. Ми спробували зайти на територію, але нам ніхто не відчинив. Та третім і не менш цікавим сусідом є міністр внутрішніх справ 2003-2005 років Микола Білокінь. Ще 2005 року Микола Васильович покидає Україну, щоб уникнути кримінального переслідування за злочини проти опозиції та людей під час помаранчевої революції. Згодом у пресі була опублікована копія паспорта пана Миколи, яка свідчить про наявність у нього російського громадянства. Та згодом Білокінь тишком-нишком повертається в Україну і 2010 року одержує новий громадянський паспорт. А 2011 року Українська міська рада своїм рішенням надає Білоконю невідомо за які заслуги у приватну власність ділянку площею 1 гектар землі лісового фонду з цільовим призначенням для будівництва житлового будинку. А 2013 року земельну ділянку площею 0,6 гектара з виходом до річки Стугна передала у приватну власність дружині Білоконя Вірі Литвиненко. Тож відповіді на всі питання шукаємо у міській раді. Але тут нас чекає класична схема. То все попередники, а землі Медведчука взагалі в майже міста й не входять. Ну ми не могли виділяти такий розмір. Це ж триває з 2005 року по 13. Я не думаю, що ви не знаєте про це. Дивіться, є там ділянки, які були «Динамо Київ» і якісь ще назви. Вони за межами населеного пункту, там рішення ради не приймалося. На карті можете нам показати? У вас є жоден план? Слухайте, це у нас на сайті є в свободному доступі. Ну, ви консультуватись прийшли? Чи ні, ну ми хочемо знати, як воно. Воно за межами, ви мене чуєте? Ага. Як стверджують факти, що вищий ранг можновладців, то більший апетит, більший розмір хабарів, бездоганні корупційні схеми, абсолютне відчуття вседозволеності і безкарності. Та рано чи пізно настає час розплати. І тоді вже не допоможуть ані високі паркани, ані охорона за ними. Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Бий корупціонерів, простими словами розказую про корупційні схеми наших недобросовісних чиновників. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як можна вкрасти гроші з бюджету за допомогою загальнодержавних заходів з центрів зайнятості. Жила на світі родина потерпіленків. Були вони люди добросердечні та легковірні. Часно оплачували комунальні послуги та вірили у політичні прогнози бабусь біля під'їзду. І всі вони були потерпіленками, окрім кота. Бо він ніколи не начиняв двері незнайомцям та завжди перевіряв посвідчення. Якось матері, яка працювала у районному центрі зайнятості, доручили провести ярмарку вакансій. Працює вона там давно, тому організація таких заходів справа для неї звична. У центрі, де працює мати, є і кваліфіковані працівники, і все необхідне обладнання: ноутбуки, принтери, проектори. Але цього разу все було не так, як завжди. В обласному центрі зайнятості змінився голова, та новий директор пан Кидало відправив матері вже готовий кошторис на оренду обладнання та гонорар фахівцям. Як виявилося, в обласному відділенні центру зайнятості вирішили не користуватися послугами районного, начебто тому, що вони не відповідають нормам, а доручити це фірмі-посереднику ТОВ «Свояков та компанія». А мати має лише сприяти роботі фірми та оплачувати їхні послуги з бюджетних грошей. Як же так, розсердилася мати. Ми вже 100 разів проводили ярмарку вакансій, і все в нас було добре. А зараз цього Кидало не влаштовує наші працівники та техніка, ніби ми якісь дикуни, а їхні спеціалісти – випускники Оксфорду. А турботливий пан Кидало до кошторису додав ще й платіжне доручення. Тут, мовляв, навіть робити нічого не треба. Іди та плати. І судячи з вартості, яку встановила за свої послуги фірма-посередник, їхні спеціалісти закінчили не тільки Оксфорд, Кембридж та Гарвард, а ще й Хогвартс. Засмутилася мати, прийшла до родини і розповіла їм про те, що новий директор пан Кидало вирішив витратити бюджетні гроші на маячню. А кіт їй і каже: «Здається мені, що у вас намічається корупційна змова. Треба розібрати».
почав кіт дізнаватися про фірму-посередника «Свояков і компанія». З'ясував, що працюють там звичайні люди, обладнання нічим не краще, ніж у центрі зайнятості, де працює мати, але належиться фірма пану Своякову, куму директора Кидало. Так ось чому Кидало віддав право на організацію ярмарки вакансій йому, а не матері. Хоча її послуги були б для держави безкоштовними. Пішов він до потерпілинків і розказав, що Кидало, незважаючи на те, що директором став недавно, вже встиг разом зі своїм співучасником Свояковим провести багато таких ярмарок у інших районах міста. А вкрадені у держави кошти вони поділили. Зібрала мати працівниківського центру зайнятості та сказала: треба домогтися звільнення пана Кидало. А працівники і кажуть: та ні, краще ми підемо додому, однаково все за нас зробить фірма Своякова. А так нас ще й з роботи можуть звільнити. А мати їм відповіла: боріться, то можете втратити роботу. Йдіть додому, то збережете свою професію на деякий час. Та коли будете із запізненням отримувати свою мізерну пенсію, яку вам даватимуть із залишків того, що не вкрав Кидало, ви будете шкодувати, що не прийшли до нього та не сказали, що він може забрати в нас нашу роботу, але не зможе відібрати нашу свободу. Погодилися з нею працівники, заявили до правоохоронних органів та домоглися звільнення Кидало. Ось така історія, мої любі. На жаль, у реальному житті не часто бувають такі щасливі завершення. Але ви пам'ятайте, якщо ми хочемо світлого майбутнього для нас і наших дітей, ми маємо бути відповідальними та чинити по совісті. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.